Є об'єктивна ситуація, ми її розуміємо, хочемо, щоб громада знала, що відбувається, про вести діалог, скажімо так, між енергопостачальною компанією, від якої залежить не тільки постачання електроенергії, а й водопостачання міста Чернівці, теплопостачання міста Чернівці і нашим підприємством «Водоканал». Значить, ви попередню історію знаєте, наших стосунків, неодноразові, скажімо так, непорозуміння, відключення тощо. Ми підписали з керівником обленерго, Чернівці обленерго графік проплат, де міська рада, водоканал гарантував, що буде погашати в січні місяці 2015 року 1 700 000, в лютому, березі, квітні по 2 300 000. Цей графік був міською радою дотриманий, ми всі зобов'язання, які взяли на себе, виконали. І в травні місяці постало питання щодо підписання нового графіку розрахунків за електроенергію. В цьому новому графіку Чернівці обленерго запропонувала нам перший місяць, тобто травень, сплачувати 3 мільйона гривень і наступні місяці 3,5 мільйона гривень. Декілька тижнів тривають перемовини за участю представників облдержадміністрації, особисто Володимир Іванович Куліш цим займався. Ну, на сьогоднішній день новий графік не підписаний, тому що обленерго не погоджується, скажімо так, на те, що ми можемо фізично заплатити. Ми гарантуємо свого боку, що в травні місяці ми виконуємо такий же платіж, як був у квітні-березні. Але сьогодні Олексій Михайлович прийняв рішення про обмеження водопостачання міста Чернівці, ну фактично, тобто відключення об'єктів водопостачання. От, власне кажучи, зібрались тут для того, щоб і підприємство одно, і друге, і міська рада могли обмалювати свою позицію і реально подивитися і показати чернівчанам ту картину, яка є. Нагадую також, що на сьогоднішній день чернівчани, підприємства Чернівців винні за воду близько 8 мільйонів гривень, тому що ми зараз будемо говорити про декілька сот тисяч гривень платежів кожен місяць. Тому закликаю всіх боржників погасити свої борги хоча б частково для того, щоб полегшити нашому комунальному підприємству його роботу. Хочу підкреслити, що електрична енергія – це не є власність обленерго, це є власність держави, і рахунки за неї чітко регульовані законами. Ми робили спроби із вашою допомогою, Олексій Павлович, і з допомогою депутатів, щоб якось вирішити питання в енергоринку, оскільки ми розрахунки ведемо в першу чергу з державою, на що ми отримали з вами відмову, і було сказано наступне, що тарифи підняті, всі тарифи, які зараз діють в Чернівецькій області, вони є економічно обґрунтовані, люди платять більше, тому, будь ласка, працюйте на місцях і збирайте кошти. Ну, це я практично дослівно процитував. Що стосується податкового навантаження, то вам теж скажу, що для обленерго це дуже велика проблема. 62 мільйони фактично приросту боргу, вони нам фіксуються як наші прибутки на папері ефемерні, за яких ми теж повинні платити як податок на додану вартість, крім того, що ми ще оплачуємо за електроенергію в ДП «Енергоринок», крім того, ми ще платимо податок на прибуток, крім того, ми витримуємо ряд критики, що от обленерго має прибутки, і воно там не бідує, хоча це, ще раз підкреслю, теж все на папері, і відповідно і плата дивідендів, які теж згідно закону повинні звідтись ці кошти знаходити. Дійсно, ми працювали, я підтверджую слова Олексія Павловича, все було вірно сказано, ті були підписані графіки, вони витримані, міська рада своє слово витримала, але ми ж коли підписували, ми це робили з тою метою, щоб якимось чином дати можливість водоканалу запрацювати. Фактично з липня місяця ми ведемо вже таку, ну, скажімо так, посилену роботу в цьому напрямку, але ну, поки результат як такий відсутній. Відсутній в тому плані, що ми не можемо весь час кредитувати таке ж саме комунальне підприємство, як ми, тому що ці кошти ми віддаємо державу. І готуватися уже зараз до зими, ми ж ті кошти всі, які ми повинні отримати від водоканалу, ми їх і вкладаємо в місто Чернівці. Зараз це все робиться з кредитних коштів.
Повірте, мережі в місті Чернівцях – це, напевно, одні з найгірших мереж, тому що з 2009 року практично нічого не вкладалося в місто Чернівці. Нічого. Виконання інвестиційної програми в цілому по області було 20%. Кредитні ресурси вже всі вичерпано. Споживання водоканалу складає 4 мільйони гривень у місяць. 62 мільйони боргів. Скажіть, будь ласка, яким чином ми далі будемо жити? Недалеко той час, коли ми будемо як і без води, так і без електроенергії, якщо ми зараз не будемо уже кардинально щось робити.